Ці 7 помилок в підтягуваннях можна виправити вже на наступному тренуванні, адже причини застою результату не завжди в поганій програмі навантажень, а часто саме в нюансах техніки виконання. Перша – це спроба зводити лопатки. Чи потрібно це? Робити це варто лише в деяких особливих випадках, наприклад, якщо ви вже навчилися підтягуватись і впевнено робите 15-20 повторень. І на окремих тренуваннях, де хочете навантажити саме м'язи спини, то можете іноді таке практикувати. А якщо ви підтягуєтесь до 10 разів, то навряд чи у вас будуть сили зводити лопатки. Ви будете нервувати, бо кожен другий спортивний блогер говорить про те, що зводити лопатки важливо і обов'язково. Але в цьому мало сенсу, тому що кількість повторень занадто маленька, щоб отримати достатнє навантаження, і краще зробити більше у повній амплітуді, не зводячи лопатки, і у вас просто не буде на це сил. Також, якщо ваша мета – кількість повторень і вам менш важливий ріст м'язів, то якщо ви будете зводити лопатки, у вас навпаки швидше закінчаться сили, і ви зробите менше повторень. Я б робив окремі такі тренування зі зведенням лопаток, наприклад, з гумою для відпрацювання техніки, або в тязі вертикального блоку з такою вагою, з якою ви зможете зробити 12-15 підтягувань, зводячи лопатки. А на турніку основну частину тренувань проводив би, не акцентуючи на цьому такої уваги. Другий нюанс – це положення великого пальцю зверху перекладене або знизу. Тут теж немає єдиної думки. З одного боку вважається, що коли великий палець зверху турніку, то ви обов'язково зробите більше повторень. Краще буде включатись спина, але я б сказав, що це стосується тренувань з додатковою вагою. Так, великий палець допоможе трохи розвантажити хват, якщо покласти його зверху на перекладину, але не всім буде так зручно підтягуватись. І якось по-особливому спина від цього працювати не почне. Тому краще братись так, як ви звикли. Класична техніка, яка визнається і на змаганнях, це коли великий палець знизу. Хоча десь дозволяють і так, як зручно. Але якось суттєво на тренування це не впливає. Третя помилка – це зациклюватись на положенні ліктів. Найлегше спрямовувати їх вперед, перед собою. У такому випадку у нас округлюється спина і більше працюють руки. Так говорять багато блогерів, що якщо положення ліктів не розходиться в сторони, і якщо ваші лікті не спрямовані вбік і вниз, то значить у вас якось неправильно навантажуються м'язи. Знову ж таки, це більш впливатиме на зручність і на те, на якому ви рівні підготовки в підтягуваннях. В ідеалі, справді, лікті краще трохи розводити в сторони, але це не повинно бути екстремально розведення ліктів, тому що тут вже можуть травмуватись плечі. І справді, спина буде більш округлюватись, якщо лікті спрямовувати перед собою. Але в такій техніці ви зробите більше підтягувань. Я б рекомендував спочатку підтягуватись більш технічно і правильно, а це лікті трохи розведені в сторони, спрямовані вниз і до попереку. Спина помірно округлена. Не потрібно її спеціально вигинати в зворотній бік, якщо у вас не вистачає на це сил. Коли у вас вже закінчуються сили, а, наприклад, ви можете зробити 25 підтягувань і десь 15-18 разів ми робимо в правильній техніці, а потім вже переходите на легшу, але теж правильну техніку. Тут немає якихось обмежень щодо правильності. Просто більше спрямовуючи лікті вперед, перед собою, ви зможете витягнути більше повторень за кількістю. Плавно переходимо до четвертого нюансу – це округлення спини. Тут лише доповнюю, що це стосується і першого пункту відео про зведення лопаток, і третього пункту про положення ліктів. У вас не буде сил зробити багато підтягувань, якщо ви будете робити це з прогнутою спиною. Але такі тренування корисні. Наприклад, є так звані підтягування Жеронде. Я колись робив відео на каналі про це. Це такі підтягування, коли ми максимально прогинаємось назад. Заходимо в положення часткового переднього вису і підтягуємось з такого положення. Такі тренування справді варто періодично проводити, особливо якщо ви хочете навантажити саме м'язи спини. І якщо у вас не вистачає сил постійно тримати спину прогнутою, то можете в нижній позиції переходити в вільний вис, тобто без прогину. А коли починаєте підтягуватись вгору, прогинаєтесь в спині настільки, наскільки це можливо. До речі, якщо ви хочете покращити свою техніку виконання підтягувань, щоб спеціаліст подивився зі сторони на ваші відео, бажаєте збільшити кількість повторень або зміцнити м'язи спини, рук, наростити м'язи чи схуднути, то звертайтесь до мене.
Я тренуюсь з 11-го року і працюю з підопічними як тренер дистанційно з 2019-го. Допоміг уже понад 400 людям змінити своє тіло. Десятки відгуків, фото, відео можна подивитись, перейшовши за посиланням під цим YouTube-роликом. Попередня консультація щодо вашої ситуації безкоштовна. Надішлю анкету, дам зворотній зв'язок, а далі обговоримо ціни, формат роботи, програма чи онлайн-супровід. І ви приймете рішення. 5-та помилка в підтягуваннях – це положення лопаток і плечей в нижній точці. Те саме стосується і при випрямленні рук. Багато хто повністю розслабляється внизу і, провисаючи в плечах, повністю розводячи лопатки, і щоразу стартує з такого положення. Але це, по-перше, неефективно з точки зору кількості повторень, а по-друге, навіть може бути травмонебезпечно. Ваше завдання в нижній точці – це не висіти повністю в розслабленому положенні. Також залишайте мінімальний зазор при розгинанні рук і не піднімайте плечі. Руки можуть розгинатись повністю, якщо немає проблем з ліктями і ви працюєте над якимось конкретними підтягуваннями для змагань. Якщо ж це просто тренування, то краще руки трохи не до кінця розгинати. Так, коли ми втомились і робимо перерви між повтореннями у висі, там можна розігнути лікті і повисіти. Якщо ми працюємо з додатковою вагою, то там уже в більшості випадків буде повне розгинання рук, але все ж у нижній точці теж не потрібно повністю розслаблятись. Це не дозволить вам швидше стартувати з нижньої позиції. У вас швидше закінчаться сили. 6-й момент – це виконання ривків у підтягуваннях. Є технічні способи ривків, коли безпечно, без спотворення техніки і без ризику травмуватись, ми стартуємо з нижньої точки з невеликою хвилею. А буває, коли ми зігнули руки наполовину і далі вже не можемо, і потрібно робити смикання ногами або ривкові рухи руками, щоб дотягнути останні повторення. Саме в цих останніх повторах ви можете травмуватись. З одного боку, справді, на останніх повтореннях, коли ви вже втомились, допускається читинг. Але за умови, якщо ви робите підхід до відмови і техніка вже спотворюється. Якщо ж ви кожне тренування робите з такими ривками, то це призведе до застою і, найймовірніше, до травми з часом. Якщо у всіх повтореннях вам важко, то потрібно спростити варіацію виконання, змінити працюючі м'язи, робити з гумою або у тренажерному залі. На тренажерах, щоб ви не допускали в кожному повторенні сильних ривків і звикали працювати технічно. Більша частина ваших тренувань і підходів протягом кількох тижнів не повинні постійно бути з читингом, і тим більш з роботою до відмови, тому від таких ривків однозначно потрібно відмовлятись. Далі 7-й нюанс підтягувань – це положення підборіддя. Частина атлетів задирає підборіддя вгору, щоб скоротити амплітуду. Інша частина спортсменів їх критикує і каже, що такі підтягування не потрібно зараховувати. Якщо постійно підтягуватись, задираючи підборіддя вгору, є ймовірність того, що ви можете травмуватись або затиснути м'язи шиї. Оптимально буде піднімати підборіддя вже в верхній частині амплітуди. Якщо ви підтягуєтесь з метою кількості повторень і правила певних змагань є, або ваше уявлення про підтягування дозволяє так робити, то робіть. Якщо ж ви тренуєтесь саме для розвитку м'язів, то тут вже не обов'язково підтягуватись настільки високо, щоб підборіддя перетинало перекладину і задирати шию вгору. Ви можете підтягуватись хоч до носа, спина тут вже працюватиме. Якщо ж йдеться про більш чисті підтягування, коли ми не задираємо підборіддя, то тут спірний момент, тому що це значно економить сили і дозволяє зробити більше повторень, якщо ми задираємо підборіддя. Але водночас деякі вважають, що це самообман і несправжнє підтягування.